Нах, суддям набридло судити її без неї. Тимошенко принесуть на розгляд справи. Сальто-мортале через відкритий каналізаційний люк. Хто відповість за розтрощену школяреву голову? Дев'ятикласниця ледь не забила на смерть свою неприятельку. Батьки Бузовірки можуть потрапити за грати. Це набагато цікавіше. Вже за мить. Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від Вог. Це «Вікна», підсумки вівторка, у студії Володимир Бойко. Добрий вечір. У Бельгії день жаху. Четверо загиблих.